Галілео Галілей – італійський фізик, математик, астроном і філософ. Першим навів у небозорову трубу і намагався довести католицькій церкві правильність геліоцентричної системи Коперника. Галілей був певен, люди зрозуміють, як влаштований реальний світ через експерименти. Тому експериментував із фізикою, астрономією, а часом навіть ризикуючи власною свободою. Галілео Галілей народився у місті Піза. За вказівкою батька пішов у Пізанський університет вивчати медицину, але захопився математикою. Не маючи коштів продовжувати навчання, Галілей їде до Флоренції самостійно вивчати науку. 22-річного науковця, вже автора кількох оригінальних книг і винаходів, помітив заможний вчений Гвідобальдо дель Монте. Маркіз взяв його під своє заступництво і представив тосканському герцогу Фердинанду І Медічі. Завдяки цьому Галілей повертається у Пізанський університет вже на посаду професора, хоча і з мінімальною платнею. В той же час помирає батько вченого. Вся відповідальність, зокрема фінансова, лягає на плечі Галілео. Проте доля знову усміхається йому, і через посередництво Дель Монте Галілео стає професором престижного і багатого Падуанського університету у Венеції, де він зробить свої відомі астрономічні відкриття. На його лекції студенти ходили натовпом. З ним прагнули спілкуватись тогочасні наукові авторитети. Тут він вперше наводить сконструйовану зорову трубу, яку згодом назвали телескопом у небо. За допомогою телескопу Галілей зміг роздивитися супутники Юпітера, гори і кратери Місяця, сонячні плями, фази Венери і окремі зорі Чумацького шляху. Його спостереження вкотре підтверджували геліоцентричну систему Коперника. На цьому закінчується успішний період в житті Галілея. Він покидає Венецію, де інквізиція не могла його дістати, і переїжджає у Флоренцію. Там науковець працює при дворі тосканського герцога Казимо II Медічі, сина Фердинанда І, якому був раніше представлений Галілео. Він міг спокійно жити, помірно працювати і отримувати непогану платню. Але науковцю не давала спокою система Коперника, а точніше невизнання її церквою. Щоб довести сумісність Коперника з католицизмом, Галілео їде до папи. Римські священики добре прийняли вченого і навіть схвалили його телескоп. Проте після публікації Галілеєм листа, де він стверджує, що справа католицької церкви – лише спасіння душі, а ніяк не наукові питання, ним зайнялась інквізиція. Тоді, відчувши загрозу для авторитету церкви, інквізиція заборонила книгу Коперника з описом геліоцентризму, а Галілея звинуватили у єресі. Науковець повертається до Флоренції і розпочинає свою працю над книгою, яка б, на його думку, формально не порушувала заборону церкви, але захищала правду. Так з'явився діалог про дві найголовніші системи світу – Птолемеївську і Коперниківську. У книзі описана розмова між трьома любителями науки – коперниканцем Сальвіаті Сагредо, який притримувався нейтралітету, і простаком Сімплічіо, прихильника постулатів Аристотеля і Птолемея. Автор не каже, яка система світобудови істина – геоцентрична або геліоцентрична. Але аргументи наївного Сімплічіо явно знецінюють першу. Для того, аби книга пройшла цензуру і вийшла друком, Галілей навіть схитрував, написавши у передмові, що хоче розвінчати коперниканство. Трактат виходить. Його читає папа Урбан VIII і впізнає себе у простаку, над яким насміхається Галілео. Через це папа негайно ініціює переслідування вченого інквізицією і занесення діалогу до індексу заборонених книг. Галілео знову їде до Рима, де його допитують під арештом. В ув'язненні вчений провів всього 18 днів. Ця незвичайна поблажливість, ймовірно, була обумовлена згодою Галілео покаятися. До того ж, тосканський герцог Медічі клопотав про пом'якшення присуду для старого вчителя. У підсумку перед вченим поставили вибір – або зречення, або його спіткає доля Джордано Бруно. Галілея оголосили не єретиком, а сильно запідозреним в єресі, що врятувало його від спалення. Вчений на колінах вимовив запропонований йому текст зречення. А після недовгого ув'язнення Галілей осів у селищі Арчетрі неподалік Флоренції, поруч з монастирем, де жили його дочки. Там він і провів останок своїх днів під домашнім арештом і під постійним наглядом інквізиції. Останньою книгою Галілея стали бесіди і математичні докази двох нових наук. Ця праця стала підручником для Гюйгенса і Ньютона, які завершили Галілеєве впровадження механіки. Фактично, зміст книги – знищення аристотелівської динаміки. Так учений вустами вже знайомих трьох персонажів з діалогу висуває свої принципи руху, перевірені експериментально.
Галілей довів, що швидкість падіння тіла зростає пропорційно часу, а не пропорційно вазі, як у Арістотеля. І те, що рух припиняється за відсутності сили, Галілей спростував, вивівши перший закон механіки про інерцію. Галілео Галілей помер на 78-му році життя, в своєму ліжку. Папа Урбан VIII заборонив ховати науковця в сімейному склепі. Його поховали в Арчетрі без почестей. Ставити пам'ятник папа теж не дозволив. Майже через 100 років прах Галілея, як він і просив, був перенесений в базиліку Санта-Кроче, де науковець був урочисто похований поруч з Мікеланджело. Вже наприкінці ХХ століття, у 1992-му, через 350 років з дня смерті Галілея, папа Іоанн Павло ІІ офіційно визнав, що інквізиція зробила помилку, силою змусивши вченого відректися від теорії Коперника. Проте це була вже інша історія –